Хапса не бачу. Чого не хапса? Я був 30. Я вас прошу, ви тільки що, палили. Палили і кинули бички. Три бичка вже тут є. Я вам що розумію. Будь ласка, заберіть бички, викиньте їх у смітник. Не треба мене тут знімати. Надо вас тут знімати. Зберіть камеру, я... Зберіть бички. Точно? Я забрав камеру. Забирайте. Вам так перепитати? Ні, ну... Заберіть, будь ласка, заберіть бички. Збирайте бички. Гарно вам дякую. Я надію, що ви більше не будете так робити.